Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. І він триває цей спеціальний ефір на радіо НВ. Маємо вже 36 хвилин по 11-й. Кілька тем обговоримо в рамках поточного блоку. Я вже згадував про ось цю історію з Кирилом Тимошенком, до якого прийшли з обшуками цього тижня. Ну, але ще одна історія, про яку ви дізналися, очевидно, зараз, про розвиток цієї історії ви дізналися зараз із новин. Це перевірка Державним бюро розслідувань дій генерала Содоля під час наступу росіян. От про це все поговоримо впродовж найближчого часу. Разом з нами Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень ПЕНТА. Мої вітання, доброго дня. Чи ви нас чуєте? Ще раз чую, так. Доброго дня. Файно, ми вас теж чуємо. Ну от, власне, давайте почнемо з останніх свіжих новин. Отже, Державне бюро розслідувань перевірить дії генерал-лейтенанта Юрія Содоля під час його командування оборону Харківського напрямку і інші факти, на які вказав начальник штабу бригади «Азов» Нацгвардії Богдан Кротевич. Ну, я думаю, поінформована наша підкута аудиторія, вони знають передісторію цієї ситуації, але, ну, скажімо так, ось цей такий виток, чи він був несподіваний? Поки що це інформація неофіційна, це джерела «Української правди» інформують, але, ну, я не бачу підстав їм не довіряти. Ну, власне кажучи, знаєте, вся ця історія взагалі розвивається, як на мене, дуже неправильно, бо за великим рахунком вона не мала набути такої публічності і такої скандальності, бо якщо дійсно є за що, ну, скажімо так, брати, починати слідчі дії, так, є що закидати, то це мало бути вирішуватись не публічно, це мало вирішити ще до того, як почнеться скандал. Верховний головнокомандувач мав прийняти рішення про відсторонення, переведення і так далі. Бо, ну, власне кажучи, як людина цивільна, я не маю права і ніколи не критикую військових. І тут ще одна проблема, яку, мені здається, треба було вирішити, ну, хоча б з початку 2022 року. Це відродження воєнної прокуратури, воєнного слідства, бо є речі, які, знову ж таки, цивільні правоохоронні органи та тим більше цивільні суди не мають вирішувати. Це має бути окрема процедура і так далі, бо досить часто рішення, які приймають військові, їх не можна, знаєте, так оцінювати з точки зору цивільного. І от все це говорить про те, що, ну, просто ситуація, вона шкодить і Україні, і давайте будемо чесними, вона шкодить мобілізації, бо коли у нас в інформаційному просторі розганяється тема, що от є генерали, які через яких загинула велика кількість військових і так далі, і так далі. Все це підхоплюється російськими ІПСО інструментами і так далі, розганяється. От тому ця ситуація мала би розрулюватись зовсім по-іншому і зовсім, знаєте, іншим інструментом. Бо, ну, так, можливо, ДБР почне розслідування, а потім це буде цивільний суд і так далі. І от щоб не стало, щоб це не стало додатковими, ну, скажімо так, балами для російської пропаганди. От це, я боюся, найбільше. Ну, але, бачите, якщо говорити про російську пропаганду, якщо вони не матимуть приводів для створення ІПСО, для намагання впливати на нашу з вами свідомість, вони просто придумають ці приводи, та? То я не знаю, чи тут є резон орієнтуватися саме на те, як це трактуватимуть, або інакше, як це використовуватимуть росіяни, ну, бо як не буде цього інфоприводу, намалюють інший. Так, вони вигадують, але проблема в тому, що от такі випадки, як з генералом Содолем, вони фактично вже мають певну базу і певні висловлювання, як і народних депутатів. І я, чесно кажучи, теж не розумію, коли представники владної партії настільки жорстко критикують військових, не будучи військовими і так далі. Бо, знову ж таки, як на мене, в цій галузі право мають жорстко висловлюватись лише військові самі,
Верховний головнокомандувач та Ради національної безпеки і оборони. Народні депутати, вони можуть говорити більше про те, що, знаєте, стикається з цивільним населенням і так далі. І публічність цієї історії, вона, знову ж таки, повторюся, вона більше шкодить. І, а публічною вона стала тому, що тривалий час, я так розумію, будь-які звернення, вони залишалися без відповіді. І питання в тому, як проходить сигнал, питання зворотнього зв'язку, в тому числі в армії, от всі ці проблеми, які треба було вирішувати вже давно, виходить, вони досі не вирішені. Якщо говорити про звільнення Юрія Содоля, ось це рішення, чи воно, чи його можна трактувати як таку, знаєте, кризову діяльність, зокрема, із точки зору комунікаційної? Ну, власне кажучи, це звільнення на тлі скандалу, це і є свідченням провалу комунікації. Знову ж таки, це звільнення, воно відбулося без пояснень. Фактично, як і давайте згадаємо, що з початку звільнення генерала Залужного, де українці не отримали відповідних пояснень, от це і продовжувалося. І саме тому, коли такі звільнення на тлі скандалу відбуваються, то вочевидь, що громадськість, вона бере до уваги те, що, скоріше за все, звільнили якраз за те, що говорили, і все це правда. Без слідства, без якихось, знаєте, фактологічних висновків, і от це досить погана історія. Яким може бути, по-перше, її розвиток, і по-друге, її завершення? Я не прошу вас зараз, скажімо, вангувати і переповідати, як би це виглядало з точки зору юридичної. Тут радше йдеться про ось цю комунікаційну історію, про те, як би це в подальшому відбувалося в позитивному чи, не знаю, навіть в негативному сенсі на сприйняття і на мотивацію. Ну, бо ви про це вже згадали в двох словах. Та це буде, певно, відбиватися на тому, наскільки мотивовані будуть люди йти до війська. Так, справа в тому, що от чому я говорив про слідчих, військові суди, бо військова справа, вона дуже, знаєте, ситуація тонка, і коли хтось підпадає під слідство, під суд через втрати, і тут треба дуже чітко оцінити, це була непрофесійність, це були помилки, чи це сталося внаслідок об'єктивних причин. І бо знаєте, ситуація може стати такою, що люди, які командують напрямами, люди, які командують військами, вони будуть дуже обережними, якщо буде прецедент. Бо, власне кажучи, очевидці слідчі дії будуть тривати. Періодично будуть якісь витоки. Можливо, ситуація дійде до суду. І, знову ж таки, суд, якщо буде публічний, то будуть додаткова інформація, якісь матеріали і так далі. Скандал буде тривати. І питання, власне кажучи, того, що відбувається в армії, навколо чого буде знову такі скандали, якісь домисли. Але от питання в тому, що треба було комунікувати з самого початку, комунікувати чітко і, власне кажучи, без цієї скандальності. Бо занадто багато, знаєте, додаткових людей, які брали участь в цій історії. Бо з одного боку я розумію, коли виступає представник Азову, він військовий і так далі. А з іншого боку, коли ця історія розганяється народними депутатами від правлячої партії, це набагато, власне кажучи, це різні історії, але вони працюють не дуже добре. Або працюють
просто недобре, та без не дуже, тому що воно йдеться про негативний вплив на, ну, передовсім, як я вже сказав, на мотивацію. Нам на цьому залежить найбільше, певно. Ще одна історія, яку я обіцяв, що ми згадаємо, це події цього тижня навколо Кирила Тимошенка. До нього прийшли з обшуками по справі щодо НАБУ, так звані зливи з НАБУ, 27 червня, тобто 2 дні тому з'явилися перші такі повідомлення. Потім сам Тимошенко підтвердив, що дійсно обшуки були, вказав, що правоохоронці не мають до нього претензій, всі вимоги він виконав особисто, до мене претензій немає. Це я вже цитую самого Кирила Тимошенка. Як ця історія може розвиватися і чи виглядає вона на таку, що, що завершиться от-от, тому що була перед цим обшуком була така, знаєте, довша передісторія, прев'ю таке, теж скандальне, та? Ну, от те, в якій ми точці зараз, або пан Кирило Тимошенко, в якій точці зараз перебуває. Тут досить цікава історія і дуже правильне запитання, бо з одного боку говорять і про владні телеграм-канали писали, що, мовляв, Тимошенко свідок, і ніяких претензій на нього немає, але... З одного боку, ми розуміємо, що як мінімум це справа про витоки з НАБУ, і паралельно були обшуки у іншої людини, Юрія Голіка, який теж причетний до цієї справи. І тут у мене єдине питання, ну, я не знаю, щоб у свідка проводилися слідчі дії з вилученням, наприклад, з обшуками і вилученням певних речових доказів. Тому питання в тому, в якому реально статусі фігурує в справі пан Кирил Тимошенко, і дійсно важливо, як це все буде далі розвиватися, бо занадто часто у нас говорять про певні, знаєте, гучні затримання, але вони часто густо навіть не доходять до суду. І от тут питання в тому, наскільки буде професійно чітко працювати слідчі, бо розслідування корупційних справ, це взагалі у всьому світі, і це аксіома, вони дуже складні, там дуже складно довести певні речі, і тому подивимося, що наскільки професійно будуть діяти у нас в НАБУ, оскільки, ну, все ж таки часу минув і достатньо багато, щоб вони навчилися певним речам. В Румунії за 7 років їх аналог НАБУ досяг такого рівня, що вони, ну, в принципі, заарештовували, відправляли під суд з реальним вироком топ-посадовців. Ну, бачите, тут кілька ланок насправді, тому що тут те, про що ви сказали, відправка під суд, але ж далі буде суд. І це вже, я розумію, що тут ситуація поки що не на тій стадії, але на кожному з етапів можна сказати, що це, знаєте, ланка відповідальності наступна, не наша, перекидати і от таким чином просто заговорити проблему. Ну, власне кажучи, так, і тут багато речей, бо це залежить і від професійності, і від того, наскільки збір доказів відбувався в рамках процедури, закону і так далі. Бо, знаєте, може, ми забуваємо завжди одну річ, що у нас може все відбуватися і пройти через всі етапи, а коли хтось звернеться до міжнародних судів, то там, ну, Європейський суд з прав людини, то там дуже чітко дивляться на виконання процедури. І порушення процедури, воно може бути приводом для скасування вироку. Електоральна складова, тому що, ну, розуміємо, та далі це все процедурально буде тривати, але, ну, насправді в великої кількості людей, мені видається, які не надто, скажімо, залучені в інформаційні потоки, ну, буде складатися таке, знаєте, враження про те, що, от прошу дуже, та є колишній представник Офісу Президента, ім'я якого досить відоме, публічне, ну, і є ось такі справи. Тобто нібито для певної частини людей це буде виглядати як, ну, скажімо, здача своїх або щось на кшталт. От цей елемент, він буде впливати? Ну, власне кажучи, те, що це представник Офісу Президента, нехай в минулому, але він зараз повернувся на посаду в Міноборони, і це дійсно впливає, оскільки, ну, ми розуміємо, що і Міністерство оборони – це напрям, який є надзвичайно важливим зараз.
І тут питання в тому, що соціологія взагалі-то зараз говорить про те, що громадяни України корупцію вважають ще більшою загрозою для країни, ніж, наприклад, війна. Це на це треба зважати. Люди не довіряють єдиному марафону. І це теж ми маємо розуміти, бо це означає, що сигнал, офіційний сигнал, він натикається на упередження. І з цим теж треба міняти. От ми говорили про комунікації, так от комунікації в тому числі полягають в тому, щоб змінювати роботу, коли громадяни не вірять. Бо але з іншого боку, як її тут змінити? Тут теж, знаєте, питання, тому що от ми, я просто вам скажу, як я бачу це зі свого боку. Ми маємо там матеріали, які знаходяться в публічному просторі. Вони просто доносяться і комунікуються так, як ми з вами це зараз комунікуємо. Тобто, яким ще чином або інакше, як це буде впливати на питання довіри? Це спосіб донесення інформації, та? Ну, але ж той, хто створює цю інформацію, той, хто створює ці інформаційні приводи, це точно не ті люди, які її доносять, це різні ланки. Ну, власне кажучи, це швидка реакція, оперативна реакція. Це не бажання забалакати та замовчати проблеми. От ми говорили про генерала Содоля, і, власне кажучи, якби з самого початку ситуація, реагування було б швидким, я думаю, що ситуація була б іншою. Власне кажучи, недовіра виникає в тому числі через ігнорування проблеми, тривалий час, оголошення, що це російське яйцо. А коли вона вже, знаєте, падає на голову і треба вирішувати щось, то це говорить про те, що ну, багато людей бачать і кажуть, ну от проблема була, це оголошувало російське яйцо, значить не все так просто. І от ситуація в тому числі з Кирилом Тимошенком, в тому числі, і ми маємо розуміти, що навіть якщо до нього немає претензій, частина людей може сказати, так свій їх захищають, відмазують і так далі. І тому мають бути досить чіткі аргументовані відповіді на питання, а не бажання відмахнутися і сказати, нічого не було. Бо от у нас ситуація така, що багато хто додумає сам, було чи не було. От чим більше вакууму інформаційного, тим більше він буде заповнюватися чутками, Росією і так далі, і так далі, і так далі. Те, в якому стані зараз перебуває Україна, я маю на увазі наш шлях до Європейського Союзу, ось ці події, які мали місце впродовж тижня, це початок переговорів про вступ. Чи це буде мати, бо знаєте, ми про це часто теоретизуємо і говоримо про те, що от тут нібито союзниками є українське суспільство, громадянське суспільство і західні партнери, бо це буде ніби контроль з обох боків реалізації тих вимог, які ЄС покладає на офіційну владу в Україні. На практиці це буде мати значення, зокрема, і от по таких кейсах, як ми зараз з вами обговорювали, ну, зокрема, щодо Кирила Тимошенка. Переконаний буде, бо давайте от будемо чесними, що отримання статусу кандидата – це тільки пропозиція сісти за стіл. І та ж Туреччина, яка більше 25 років знаходиться в статусі кандидата, але не наближається до переговорів, про це свідчить. Початок переговорів – це фактично говорить про те, що прийняте стратегічне політичне рішення, що Україна буде членом Європейського Союзу. Крапка. Але після цього починається жорстка, серйозна і предметна розмова. І тут вже ми не скажемо, а чому ми не в ЄС. Бо ми одразу отримаємо чітку відповідь. Спочатку конкретна позиція, раз, два, три, чотири, чому. Потім, якщо буде це продовжуватись, будуть називатися імена, в тому числі корупція і так далі, тому ми маємо розуміти, що ми маємо бути готовими до жорсткої критики. Через це проходили всі, бо на Україну відтепер Європейський Союз розраховує, він включає її в своє довгострокове планування, як країну, яка має стати членом ЄС. І вочевидь, що зараз на Україну будуть тиснути, в тому числі фінансово, бо програми допомоги Україні, відновлення, вони чітко прив'язані не просто до фінансування, а й до реформ. Фактично, зранку реформи, зміни, ввечері гроші. І так це буде працювати. І я думаю, що ми маємо бути до цього готовими.
Ну так, тут, бачите, як я вже сказав, питання готовності українського суспільства – це одна історія, і це можна по одному оцінювати. Питання готовності державного апарату – це тема, хоча й суміжна, але інша. І тут теж, я думаю, є поле для розмов. Тому на наступну таку розмову у вас вже зараз так авансом запрошую. Вдячний за те, що знайшли час. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень ПЕНТА, з нами щойно на прямому зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.